Шановні народні депутати України, шановна коаліція, в першу чергу хотів би подякувати всім за те, як ми сьогодні плідно, майже протягом 10 годин, доопрацьовували всі пакети законодавства, які будуть сьогодні прийматися парламентом. Це була складна, але правильна робота. І низка речей, яка внесена коаліцією, прийнята урядом, і видається, що ми напрацювали правильний пакет, який дасть можливість з одного боку ввести справедливу систему оподаткування, з іншого боку, який дасть можливість наповнити бюджет і не буде нести в собі як корупційної складової, так і не буде створювати проблеми для малого і середнього бізнесу. Хотів би нагадати, шановні колеги, базові тези нашої з вами спільної податкової реформи. В першу чергу мова йде про скорочення кількості податків. У нас зараз 22 податки, ми їх скорочуємо до 9, і це була спільна позиція всіх членів коаліції. Друге, що стосується оподаткування малого і середнього бізнесу, то ми зменшуємо ставки податків для малого і середнього бізнесу, і при цьому ми вводимо мораторій на проведення перевірок малому і середньому бізнесу протягом 2 років. Третє, що стосується оподаткування великого бізнесу, то одностайно підтримано рішення щодо продовження всіх високих ставок, які чинні на сьогоднішній день по оподаткуванню ренти на нафту, на газ, на інші корисні копалини. Четверте, що ми з вами також домовились, це запровадження трансфертного ціноутворення для всього великого бізнесу, який тепер не зможе ховати свої прибутки і свої статки в офшорних зонах. П'яте, це те, що ми йдемо по шляху зменшення єдиного соціального внеску і детінізації заробітних плат. Це базові параметри, які ми зараз будемо з вами розглядати при прийнятті податкового кодексу. В рамках нашої роботи чітко зараз хотів би під стенограму зачитати кожний пункт, який узгоджений по редакції податкового кодексу, який ми сприйняли, і при підписанні закону буде здійснюватись техніко-юридичну підготовку законопроєктів, і комітет опрацює відповідні статті так, як ми з вами зараз їх виклали, і як я зачитаю. У нас було спірне питання щодо відшкодування податку на додану вартість для сільгосптоваровиробників. Нагадаю, що ми залишили спеціальну систему оподаткування податком на додану вартість підприємствам аграрного сектору. Тобто той обсяг дотації, який держава надає через податок на додану вартість, залишається у всіх товаровиробників. Це була частина нашої коаліційної угоди. Що стосується відшкодування податку на додану вартість для зернотрейдерів, то зернотрейдери не будуть отримувати право на відшкодування ПДВ. Таке право залишається виключно у виробників сільськогосподарської продукції. Тому, якщо дозволите, я зачитаю фразу, яку ми з вами узгодили, і ми її потім з вами відпрацюємо редакційно. Відшкодування ПДВ тільки сільськогосподарським виробникам ПДВ по операціям з вивезення в митному режимі експорту зернових та технічних культур. Прийнято? Пішли далі. Другий пункт, який стосувався оподаткування пасивних доходів, шановні колеги. Пане Олег, ваша пропозиція слушна, але хотів би ще раз нагадати, що на останньому засіданні, яке було керівників фракції за участю президента України, ми прийняли наступне рішення. В цьому випадку відшкодування податку на додану вартість для виробника сільськогосподарської продукції є прямою допомогою, в тому числі і малому фермеру, яку він отримує в якості відшкодування з бюджету ПДВ, тому що він сам виробив, він сам продав, і він отримав допомогу з бюджету. Ми це пройшли. І я дуже би просив, колеги, ми перший пункт пройшли, і вже є певне нерозуміння. Ми з вами потім зможемо внести зміни. Це ж не вічний закон, і парламент ніхто не розпускає. Ми будемо далі продовжувати роботу над вдосконаленням законів. Тому прошу прийняти ще раз позицію.
Зернотрейдери відшкодування не отримують. Той, хто сам робив на своїй землі, хто виростив і продав, відшкодування отримає. Крапка. Далі. Шановні колеги, оподаткування податком на доходи фізичних осіб. Колеги, ми з вами запроваджуємо оподаткування так званих пасивних доходів. Адже мова йде про те, що пасивні доходи – це дивіденди, проценти, роялті і інші пасивні доходи – повинні оподатковуватися. Це чесно і справедливо. Ми підвищуємо ставку податку для пасивних доходів. Увага, які пасивні доходи? Проценти, роялті і інвестиційний прибуток з 15 до 20%. Далі. Для дивідендів, які виплачені суб'єктами підприємницької діяльності, які є платниками податку на прибуток, ставка 5%. Для суб'єктів підприємницької діяльності, які не є платниками податку на прибуток, ставка 20%. Далі. Стосовно податку на майно. Нагадую, що податок на майно зараховується, а саме це оподаткування об'єктів житлової нерухомості, зараховується і адмініструється місцевими органами влади. Це доходи місцевих бюджетів. Ми повинні дати можливість місцевим бюджетам отримувати додаткові ресурси. Була дискусія з приводу того, щоб не зловживали місцеві бюджети щодо оподаткування так званої соціальної нерухомості. Саме тому пропозиція, яка була внесена коаліцією депутатських фракцій, підтримується. І ми встановлюємо з вами мінімальні пороги. Не оподатковується до 60 метрів квадратних для квартири і не оподатковується до 120 квадратних метрів для будинку. Також не оподатковується нежитлова нерухомість, що використовується в аграрному секторі, в промисловості, МАФи і кіоски, які є суб'єктами малого бізнесу, де люди самі собі заробляють, та ринки. Це також ми з вами погодили. Тепер далі, колеги, щодо рентних платежів. Зараз в нас діють підвищені ставки по рентним платежам, по нафті, газу, газового конденсату. Значить, що ми встановлюємо? Встановити на постійній основі наступні ставки рентної плати. Для нафти та конденсату 45% з покладів до 5 кілометрів, 21% з покладів понад 5 кілометрів. Для природного газу, що реалізується не для потреб населення, 55% з покладів до 5 кілометрів і щойно прийнято рішення підняти з 20 до 28 з покладів понад 5 кілометрів. Тепер, що стосується так званих договорів про спільну діяльність. Незалежно від глибини видобутки передбачити поетапне підвищення ставки. Перший квартал – 60%, другий квартал – 65%, починаючи з третього кварталу поточного року – 70%. Ідея полягає в тому, щоб стимулювати підприємства, які мають спільну діяльність щодо видобутку газу, на перехід на угоди з розподілу продукції. Далі. Зберегти на постійній основі справляння рентної плати за транспортування нафти і нафтопродуктів магістральними нафтопроводами та нафтопродуктопроводами, транзитне транспортування трубопроводами природного газу та аміаку, встановивши ставки плати в еквіваленті в доларах США, які відповідають світовим стандартам. Це встановлюється окремим законом України. Далі. Залишити запропоноване урядом застосування загальних умов оподаткування для інститутів спільного інвестування. Ви знаєте, що у нас рядові громадяни не є пайовими учасниками інститутів спільного інвестування. І, на жаль, цей механізм використовується для ухилення від сплати податків. Саме тому ми з вами прийняли рішення оподаткувати отримані фізичною особою доходи від інститутів спільного інвестування за ставкою 20%. Окремо наголошую, що ми зрівнюємо ставки по пасивним доходам по всім видам.
Тобто всюди йде ставка 20%. Щоби не було можливості і бажання ухилятись від оподаткування, використовуючи різного роду схеми і моделі. У юридичних осіб доходи від інститутів спільного інвестування включаються до бази оподаткування. Далі. Залишити запропонованим урядом збільшення фінансового результату платника податку на прибуток на 30% вартості товарів за окремими операціями, вилучивши норму про обмеження у віднесення на витрати товарів, робіт і послуг, що придбані у суб'єктів спрощеної системи оподаткування. Простіше кажучи, той, хто працює з офшорами, той не відносить 100% собі на витрати. Для суб'єктів малого і середнього бізнесу ти заплатив, ти віднес 100% собі на витрати те, що ти заплатив. Далі. Передбачити дію запропонованих урядом норм щодо безспірного стягнення коштів з рахунків та готівки по самостійно задекларованим платником податків податкових зобов'язань виключно на перше півріччя поточного року, якщо сума податку перевищує 5 мільйонів гривень, і якщо немає неузгоджених податкових зобов'язань з боку держави по відношенню до цього платника податків. Пройшли, Юлія Володимирівна? Пройшли. Пішли далі. Ми погоджуємося на те, щоб зберегти пільговий режим оподаткування для освіти та медицини. Хоча скажу відверто, що низка послуг в сфері медицини в першу чергу повинні все-таки оподатковуватись податком на додану вартість. Але ви прийняли таке рішення, ми йдемо на зустріч. Тепер щодо спеціальної процедури адміністрування податку на додану вартість. Були тривалі дискусії щодо введення цієї спеціальної процедури. Ми пішли на спільний компроміс, який полягає в наступному. Передбачити тестовий режим застосування електронної системи адміністрування ПДВ з 1 лютого до 1 липня поточного року. Передбачити врахування формулі, формула, за якою визначається обсяг суми, на яку платник податку має право виписати та зареєструвати податкову накладну в єдиному реєстрі податкових накладних усієї суми від'ємного значення ПДВ, накопиченої за попередні періоди. Далі. Державна фіскальна служба щомісячно на своєму веб-сайті публікує список боржників та суми боргу по всім податкам в розрізі всіх суб'єктів підприємницької діяльності. І це норма закону для того, щоб ми бачили конкретно, хто не платить, які суми, по якій податковій зареєстровані такі платники податків. Шановні колеги, є пропозиція не тільки по ПДВ. Є пропозиція публікувати список поіменно всіх платників податків, незалежно від виду податків, які вони заборгували державі, в тому числі і податок на додану вартість. Розширити цей перелік по повністю всім суб'єктам підприємницької діяльності і місце реєстрації у відповідній державній фіскальній службі відповідного району. Дякую. Давайте далі рухаємося. Прошу, Сергій Петрович. Далі, шановні колеги. Також у нас була з вами тривала дискусія з приводу встановлення акцизного податку з роздрібних продажів пива, алкогольних напоїв, тютюнових виробів та палива. Нагадаю, що це той дохід, який буде зараховуватись так само до місцевих бюджетів. Місцеві бюджети і місцеві органи влади просять і вимагають ресурсу. Ми даємо цей ресурс, але ми також даємо їм відповідальність за адміністрування і справляння цих видів податків. Встановити ставку акцизного податку з роздрібних продажів пива, алкогольних напоїв, тютюнових виробів та палива у розмірі 5% від обсягу реалізації. Далі. Запровадити податок на розкішні автомобілі. Об'єм двигуна, як дизельних, так і бензинових машин, вище 3000 кубічних сантиметрів, віком до 5 років. Далі.
плати за ліцензії на торгівлю алкогольними напоями та тютюновими виробами уряд своїм рішенням підвищує з урахуванням інфляції та реальної вартості таких ліцензій. Тобто ми підвищуємо всі ставки по ліцензіям, які видаються на торгівлю алкогольними та тютюновими виробами. Далі, що стосується громадських організацій інвалідів. Ми зберігаємо діючі податкові пільги для підприємств громадських організацій інвалідів. І буду вимагати від Державної фіскальної служби, щоб під назвою громадської організації інвалідів не ховалися ті, хто намагається уникнути від оподаткування. А реальні громадські організації інвалідів залишаються на пільгах. У нас була історія, де оподаткування обороту з лотерей було 10% від призового фонду. Призовий фонд був копійки, а загальний оборот були десятки і сотні мільйонів. Ми з вами погодили. З прийняттям змін до податкового кодексу тепер оподаткування обороту лотерей за ставкою 10%. Тепер, стосовно реєстраторів розрахункових операцій, передбачити їх обов'язкове застосування такими платниками податку. Третя група – фізичні особи-підприємці, крім тих, які здійснюють діяльність на ринках, продаж товарів у роздрібній торгівельній мережі через засоби пересувної мережі. Ми це запроваджуємо з 1 липня 2015 року. Далі. Другої групи – фізичні особи-підприємці, крім тих, які здійснюють діяльність на ринках, продаж товарів у роздрібній торгівельній мережі через засоби пересувної мережі з 1 січня 2016 року. Наступне. З 1 липня 2015 року запровадити електронний кабінет платника податку. Це повинна зробити податкова адміністрація, де фактично буде електронне досьє кожного платника податку. Що стосується перевірки вхідного ПДВ, з часу запровадження електронного адміністрування ПДВ у повному обсязі припиняється перевірка вхідного ПДВ. І останнє, що стосується діяльності уряду, то уряд повинен підготувати і внести на розгляд парламенту в найкоротші терміни, ми ставимо пресічний термін, перший квартал поточного року, законопроект про додаткове запровадження в складу податку на майно, податок на предмети розкошу. Шановні колеги, є до вас прохання. З урахуванням щойно висловлених спільних напрацювань коаліції разом з урядом та висновків комітету, які погоджені урядом, прийняти законопроект за основу і в цілому. Дорогі друзі, шановна фракція самопомочі, я дуже би просив би, щоб ми домовились наступним чином. На перший квартал давайте запропонуємо цю редакцію, яка є. Відшкодування ПДВ тільки сільгосптоваровиробникам. Після цього ми все рівно будемо з вами, рівно через 3 тижні, вносити зміни, в тому числі і до цього податкового кодексу. І це правильно, коли ми дамо правильний сигнал, що виробник все-таки отримає відшкодування, а не трейдер. Ми пройшли це, і я прошу фракцію самопомочі підтримати рішення, яке ми прийняли в присутності президента України. Дорогі друзі, шановна коаліція, дорогі друзі, я ще раз звертаюсь до всіх. Прокоментуйте. Ми в рамках нашої коаліції будемо вносити зміни не тільки в цей податковий кодекс, а й всі інші закони. Дуже би просив ще раз почути, ми прибрали трейдерів з відшкодування ПДВ в процесі наших консультацій. Нагадую, про що йдеться. Йдеться про прийняття тимчасового закону про введення імпортних ввізних мит на імпортну продукцію за ставками 5 і 10%.
Що це означає? Цей законопроект носить не стільки фіскальний, скільки характер балансування платіжного балансу. У нас критична ситуація з платіжним балансом. Імпортуємо ми більше, ніж експортуємо. Усвідомлюємо, що цей законопроект не найкраще рішення, але він вводиться як тимчасовий захід для стабілізації платіжного балансу в державі. Що вилучається з цього законопроекту, окрім того, що було запропоновано урядом? Імпортний збір не поширюється на мазут, імпортний збір не поширюється на вугілля, імпортний збір не поширюється на ліки і імпортний збір не поширюється на медичні вироби для гемодіалізу і онкохворих за переліком, що визначений Кабінетом Міністрів. Тепер щодо набуття чинності цього закону. Шановні колеги, об'єктивно, що можуть виникнути проблеми з торгівельними партнерами. Таке може бути. Ну тому що ніхто не буде щасливий, що обмежується право експорту наших партнерів до України. Саме тому ми пропонуємо наступну фразу. До нас приїдуть міжнародні фінансові організації. Фраза буде наступна. Закон про запровадження імпортного збору набуває чинності з моменту опублікування рішення Кабінету Міністрів України щодо завершення консультацій з міжнародними фінансовими організаціями. Full stop. Цей збір вводиться тільки на один рік. Юлія Володимирівна, у вас в уряді два члена Кабінету Міністрів України. Гарантую вам, що ми підпишемо рішення Кабінету Міністрів України тільки після того, якщо, наприклад, ви чи члени вашої фракції і члени вашого уряду погодять відповідне рішення. Не хотів би зазначати окремі країни, тому що тоді нас звинуватять в тому... Дозвольте, я провів консультації вже з ЄСом. Тоді нас звинуватять в тому, що у нас є вибірковість. Ми проведемо консультації обов'язково з ЄСом. Обов'язково. І на рішенні уряду вони самі просять не зазначати окремі країни. І рішення уряду буде прийнято після того, коли ми проведемо ці консультації. Ми по-іншому його не опублікуємо. В нас коаліційний уряд, і це є гарантією того, що ми опублікуємо рішення по завершенню консультацій з нашими міжнародними партнерами. Я прошу це підтримати. Абсолютно. Добре. І прошу поставити на голосування з правками, які щойно зазначені. Позитивного, звичайно. Ми якраз це зараз проговорили. У вас також є член уряду. Повірте мені, що фраза правильна. Ми ніколи не підемо на те, щоб натягнути стосунки наші торгівельні з нашим ключовим партнером. Тому я вас можу запевнити, що спільно на уряді, за участю коаліційних міністрів і всієї коаліції, ми проведемо консультації і приймемо відповідне рішення, щоб це рішення було узгоджено нашими ключовими партнерами і міжнародними фінансовими організаціями. Шановні колеги, ставлю на голосування реєстраційний проект. Шановні колеги, по бюджетному кодексу, окрім того, ще раз нагадую, що ми по бюджетному кодексу всі правки, які внесені комітетом і погоджені урядом, враховуються. І тут у нас є ще пропозиції, які ви внесли і які ми прийняли. Я їх під стенограму зачитую. У змінах до пункту А пункту 7 частини 1 статті 87 слова «ліцеї-інтернати з посиленою військовою підготовкою» замінити словами «ліцеї-гімназія-інтернат з посиленою військово-фізичною підготовкою державної власності». Тепер друге. У змінах щодо розміщення на рахунках у банках державного сектору власних надходжень вищих навчальних закладів і наукових установ передбачити таку ж можливість для закладів культури. Пояснюю, це ті, у кого є кошти на єдиному казначейському рахунку, які йдуть з бюджету, залишаються на ЄКРі, а там, де є власні надходження, як закладів освіти,
так і установ культури, вони можуть розміщуватись на банківських рахунках. Ви це просили, ми йдемо на це. Йдемо далі. У новому положенні законопроекту щодо організації бюджетного процесу в умовах воєнного стану пропонується підтримати наші пропозиції щодо незастосування абзацу 3 частини 2 статті 4 та статті 23 бюджетного кодексу, а також можливість прийняття Кабінетом міністрів України рішень за погодженням з Верховним головнокомандувачем Збройних сил України щодо використання бюджетних коштів на потреби оборони з доповненнями словами «до початку роботи Верховної Ради України». Іншими словами пояснюю. До того моменту, доки зібралась Верховна Рада України, якщо введений воєнний стан, то здійснення бюджетних видатків здійснюється урядом за погодженням з президентом України. Як тільки парламент зібрався, парламент приймає рішення щодо використання бюджетних коштів. Це стосується виключно стану війни. Далі. Залишити нові пункти 24.2, 24.3 та 24.4 і нову редакцію пункту 33 частини 2 статті 29. Нові пункти 7.1, 7.2, 7.3 і 13.1 частини 3 статті 29 та нові пункти 6.1, 6.2 та 18 частини 4 статті 30 кодексу в редакції першого читання. І прошу доручити Комітету з питань бюджету разом з Головним юридичним управлінням апарату в разі прийняття законопроекту з урахуванням зазначеного при оформленні відповідного закону внести необхідні техніко-юридичні та редакційні правки. Ми все, що з вами домовились, все під стенограму я зачитав. І тому прошу з урахуванням цієї стенограми проголосувати за законопроект за основу, вибачте, в другому читанні і в цілому. Дякую. І також ще одне, що ми з вами домовились. В змінах до частини 6 статті 78, оце що по казначейству, пам'ятаєте, ми вели дискусію? Встановити вимоги щодо виконання казначейством платіжних доручень за умови виконання доходів зведеного бюджету. Це також під стенограму, щоб ми не забули.